Проблема складу ртутних ламп у Шубкові, будівництво АЗС на водогоні, ремонт відділення в обласній дитячій лікарні, а також ініціатива створення реєстру паліативних хворих. І це ще далеко не весь перелік проблем, увагу до яких привернули члени громадської ради при обласній державній адміністрації. Орган – це дорадчий, а півсотні його членів працюють на громадських засадах. Проте своєю роботою за останні 3 місяці задоволені. Кажуть, все вдалося. На всі питання, які я ставив особисто перед собою, і перед громадською радою з вересня в нас всі вирішені конкретно. Ми не перенесли жодного питання на наступний рік. Такі громадські ради створено майже у всіх областях України. Наші фахівці вже дивляться у майбутнє і в наступному році планують відкрити у Рівному центр економічно-правової підтримки, аби допомагати людям і вчити своїх спеціалістів та колег з інших областей. Хто як стартував, так і працює на сьогоднішній момент. А у нас, ми унікальна область в цьому навіть порядку, що ми серед півроку, ну скажімо так, як кажуть, одумалися, да, і почали щось змінювати. В інших областях ситуація не краща. Можна сказати, навіть значно сумніше. Зрозуміла позиція. Чому? Тому що люди працюють на громадських засадах. Серед головних досягнень останніх 3 місяців роботи громадської ради – робота зі зверненнями громадян та введення Юрія Ходаковського в склад колегії облдержадміністрації. Проте це, переконують члени ради, лише початок. В майбутньому, кажуть, будуть пильно стежити за роботою депутатів усіх рівнів, аби ті не забували про свої округи та не пропускали засідання комісій. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».